дуже, скажімо, зроблено швидко і якісно. Зрозуміло, що у них є координатори, це, скоріш за все, теперішні або колишні військові і військова дисципліна. От, пишуть, що вже сцени немає. З одного боку добре, з іншого погано. Якби була сцена, ми б знали, на що чекати. Дякую! Дякую велике! А наступна пісня була написана під впливом цих всіх подій. Я коли бачив, як знущалися над нашими людьми, мене сльози навертались на очі. І наступна пісня я хочу позвати свого друга також, який приїхав зі мною з Вінниці, Юра Адекватний. Ось. Зустрічаємо оплесками! Пісня називається «Україна». Трошки року. Україна, ти тут? Пишуть, що такої самоорганізації, як Майдан, сучасна Україна ще не мала. Повністю з вами погоджуюся. Це є приклад для наслідування. Єдина відмінність, що наш Майдан самоорганізований, а там є конкретні координатори і напіввійськова система. Ні, я, на жаль, не знаю, хто це в синьому, але точно не тягне Бог. Чи буде виступати Маккейн, не знаю, сказати вам не готовий. Біля стели питає, що відбувається зараз. Зараз все спокійно. Все спокійно, люди п'ють чай, все гаразд. Постань, моя країна, встань, ти чиєш Україна, ми. Усі брати і сестри, частина держави, яку хочеш нас перти. Кого миє твої руки, до п'ятні, хто готується в мокі. Балом героя не той, хто потрібен, весна не наступить, а так хочеться зміни. Хто розкрий твої очі, твій велик настав, твої темної ночі, згоден з згаданих мій. Кровне лихо, я не розліку. Так, питають, що робиться на антимайдані, в парку мається на увазі. Я не знаю, як вам описати цю всю ситуацію. Якщо от скоро прийде хтось мене підмінити, то я візьму камеру, піду робити стрім з Маріїнки. Вони або просто сидять. Десь то пританцьовує, мовчать, музики немає, вирази облич сірі, такі якісь унилі, скажімо, і воно так вселяє зневіру, певно. Тобто ти от походиш там півгодини по тому парку і виходиш як вичавлений. Мов би ти 5 кілометрів пробіг, а не прогулявся по парку. А ну і ще значна кількість людей налаштовано дуже агресивно. Багато з них перебуває у нетверезому стані на підпитку. Україна, ти разом! Ми з вами! Я хочу сказати, що треба не здаватись, стояти до самого кінця і бути одним цілим, тоді ми переможемо. Складно сказати, скільки набере завтрашній Майдан. Чи буде 2 мільйони, чи не буде, але в будь-якому разі народу буде достатньо, тому що зараз ніч, а тут людей дуже багато. Тобто про кількість ми завтра можемо не хвилюватися. Так, у нас є дуже хороше оголошення. У нас дівчинка хоче розказати інструкцію, як користуватися інтернетом на майданчику у нас. Іди сюди. Привіт, Майдан! Слава Україні! Я спеціаліст із соціальних мереж і з перших днів Майдану працюю у деяких громадських організаціях для того, щоб ще більше людей було на Майдані. І я мрію, щоб завтра нас буде ще більше. І що ще, оскільки Україна студентів... це Європа! Україна це Європа! Студентів на антимайдані є достатньо. І зараз
хочу розказати коротку. Давайте послухаємо дівчинку, що вона пропонує. Набагато більше. Тож, у вас буде там слайди на великому екрані. Перший слайд, будь ласка. Хочу розказати, що кожен із вас – це медіа. І тому, будь ласка, знімайте, фотографуйте, пишіть у соцмережах, пишіть у Фейсбуці, у Твіттері, оскільки люди довіряють людям, тобто нам з вами. І потрібно кожному писати звідси. У кожного з вас є мобільний телефон. І у нас тут є IT-намет, на якому можна налаштувати мобільний телефон так, щоб кожен міг зайти у соцмережу і написати, що ви є тут. По-перше, ви зможете запросити своїх друзів. По-друге, ви будете постити фотографії, які є вашими. І люди, звісно, повірять вам. Перший крок, який найпростіший, це зареєструватися в основних соцмережах. Facebook, YouTube, ВКонтакті і Twitter. Не забувайте, що нас дивляться зараз і читають мільйон людей по всьому світу. І не кожен з них знає українську мову, тому я вас запрошую, щоб ви перекладали, хто знає якісь інші мови світу, свої пости в Фейсбуці, ту перевірену інформацію, яка є на сторінках Руслани, зокрема. Крок другий. Є така штука, хештег. Це така решіточка, як знак дієзу. Вона є на кожному комп'ютері, на кожному комунікаторі і навіть телефоні. Що це таке? Ця штука вам допоможе постити по слову «Євромайдан» різними мовами. Тобто вона допомагає вам шукати інформацію за хештегом «Євромайдан», за хештегом «Київ», «Україна» та інші. Тобто якщо ви поставите такий знак дієзу, як зараз на екрані, то ви зможете знайти інформацію на ці слова, а також запостити якомога більше. Так, вас знають багато. На сцені дівчинка, яка є спеціалістом із мереж, як вона сказала. І от вона зараз пропонує кроки, як збільшити кількість учасників Євромайдану. Викладемо сьогодні на сторінці Руслани буде презентація. І кожен зможе подивитися і поширити між друзями. Крок номер три – це автоматичні пости. Тобто, я розумію, що тут зараз дуже погано з Wi-Fi, але поруч є багато кав'ярень. Там є безкоштовний Wi-Fi. Ви можете просто зайти і запостити якусь фотокартку навіть звідси, поруч. Я сама так зараз працюю. І якщо у вас налаштований Twitter у Facebook, тобто автоматично буде поститися інформація. Вам не треба витрачати на часу на те, щоб заходити окремо в кожну соцмережу. Як це зробити, ви можете також спитати в IT-наметі, або пишіть мені, або у Google, загугліть. Там дуже просто у налаштуваннях. Просто знайте, що ви можете одним постом покрити одразу всі соціальні мережі, де ви є. Номер 4. Аватарка і фон. Не забувайте, що ваші аватарки бачать всі ваші друзі у соцмережах. Тобто якщо ви запостите на ній прапор України чи якусь важливу інформацію про те, що завтра народне віче, про те, що ще якісь заходи, то більшість людей побачить це у вашій стрічці. Давайте зараз дослухаємо дівчинку і потім продовжимо розмову. На жаль, зараз дуже багато інформаційних атак в мережі інтернет, зокрема. Дуже багато людей не хочуть, щоб ми сюди приходили, але ж ми будемо приходити, так? І так, разом і до перемоги! І я вас закликаю перевіряти інформацію і постити тільки перевірено. В цій презентації, яку ви побачите на сторінці у Руслани, там є декілька сторінок, які достовірно, я знаю, що там перевірена інформація і максимально об'єктивна. Я зараз зачитаю декілька з них. Це головна сторінка Фейсбуку «Євромайдан», це офіційна сторінка Руслани, це «Спільно ТВ», «Громадське ТВ», «Громадянський оперативний штаб». Та ще багато-багато інших. Номер 6. Все ж таки мобільний інтернет. Якщо у вас є, є мобільний телефон, там є безліч можливостей налаштувати ті ж самі додатки, щоб вам було дуже просто з цим розібратися. Я вам скажу так, що зараз ми з IT-спеціалістами, з піарщиками працюємо також і тут на Майдані, і поза межами Майдану з іншими регіонами, для того, щоб якомога більше людей знали цю інформацію, знали, що тут ми з вами збираємося, і щоб до нас приїздило ще більше людей за нашу країну. І для цього потрібна ваша допомога. Пам'ятайте, що кожен з вас – це ЗМІ.
кожен з вас відповідальний за ту інформацію, яку ви надсилаєте друзям. Отож, якомога більше фото, вам повірять, що тут є насправді, щоб у нас не було тих антимайданів, щоб був єдиний український Євромайдан тут. І дякую за увагу. Слава Україні! Презентація буде на сторінці у Руслани, там дуже потрібно все написано. Дякую. Так, мені попросили оголосити ще раз, на можуть взяти на поселення 4 особи в приватній квартирі у районі метро Нивки. Господар готовий завести людей машиною, чекає на бажаючих звертатись у будинок поселення. Тобто ще 4 людини можуть іти і поселитися, поспати. Так, волонтери з Кременчука хочуть здати кров. Де, коли добре було б здати в першу чергу тому, що завтра зранку вони від'їжджають. Дивіться, ми завтра 8 ранку, я до 8 тут, 8 ранку ми підемо, поїдемо в Охматдит. Я потім ще раз зроблю це оголошення. Там дітям, 5 дітей терміново потребують здачу крові. Так, і ще сказали Київсько-Львівська центральна районна лікарня з вами. Молодці! Молодці! Розкажу вам декілька слів про IT-намет, який в нас стоїть. Це, знову ж таки, унікальний приклад самоорганізації, коли IT-шники списалися в скайпі, навіть без соціальних мереж. Літати, мов пса, плавати, мов риба. Тепер має навчитися жити, як людина, написав Василь міста. Отже, поставили IT-намет, там є доступ до інтернету, поставлені планшети. Прапорів з різних міст та областей. У нас є рівна година, але перед тим, як два великих плакати. І перед тим, як ми заспіваємо Юлії Володимирівни Тимошенко, як на ваш погляд, чи повинні ці плакати Юлії Володимирівни там висіти чи ні? Руслана, скажіть, будь ласка, на весь Майдан, на всю Україну, що Оленка Мельник шалено кохає файного українця Олега
Степенка. Кохайте українське! Слава Україні! Ми готуємо ліхтарики за той час. Всі маємо ліхтарики. Я так, щоб мене вже було видно здалека. Так, Берлін, European Union. Каже, що те саме було написано. Дякую. Я німецьку трохи знаю. Там хлопці біля стели, я бачила, світили. Ну так було гарно. Як в нас немає такого додаткового світла, то ми можемо його самі собі зробити, правильно? Освітимо себе і буде видно, скільки нас є. Ще не всі зорі засвітилися на Майдані. Перша барикада. Перша барикада. Друга барикада. Третя барикада. Четверта барикада. П'ята барикада. Шоста барикада. Дякую за ваші Давайте відгуки. Давайте ми містечко. Всі. Співаємо гімн України. Якщо вас цікавить моя особиста думка. Так, гімн. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Зінуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у славі. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Молимося за це місце. Молимося за те, щоб Майдан був завжди територією миру. Молимося за всю Україну, за кожного українця, де б він зараз не був, якою б мовою не говорив, по який бік барикади він би не був. Молимося за весь світ. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Я, окрім того, що священник, я також викладач в католицькому університеті. І мій предмет, він пов'язаний дуже тісно з молитвою. І хоча я вже 10 років навчаю священників різних, як вони мають молитися, мені ніколи до сьогодні не приходила така думка, що насправді молитва є поєднанням віри, надії і любові, такою своєрідною симфонією. Віри в Бога, надії в перемогу істини і любові до ближнього. Тут воно прорвалося і тут воно дуже відчутне. Я дякую кожному з вас, який молиться разом з нами. Це надзвичайно важливо є для нас самих усвідомити необхідність віри в Бога, необхідність надії на перемогу істини і необхідність любові один до одного. Я також хочу сказати з цієї трибуни звідси, якщо хто-небудь є зі священників,
незалежно яких конфесій, тому що молитва нас всіх єднає, всіх християн. Виходьте також на цю сцену, моліться разом з нами. Кожної години цю коротку молитву «Отче наші Богородиці Діво» – це щось, що всіх нас єднає. За це я хочу молитися, за єдність християн всіх, за єдність всіх українців під покровом Господнім і під покровом Пречистої Богородиці. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.